Зараз Юрій Ігнат готовий вже говорити з нами, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, і вам вітання в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Да, вітаю, доброго ранку. Ми сьогодні з паном Черником так щойно обговорювали цю історію про прибуття зенітно-ракетних комплексів NASAMS. Він мене підправив, бо я кажу, що вони трохи небо закриють нам, а він говорить, що ні, прикриють і зовсім трошки. Що ви скажете з цього приводу, наскільки вони можуть змінити, ну, ці комплекси, змінити ситуацію в українському небі? Ну, цілком слушно, так. Ми не раз про це говорили, що не хочеться казати крапля в морі, але ми маємо величезну країну, гарну країну, яку треба захищати, і захищати треба потужно, так, маючи озброєні різні засоби, не лише комплекси зенітні ракетні, але і авіаційні комплекси. Ми говоримо зараз про винищувальну авіацію, про літаки, які можуть стати в Україні таким собі небесним щитом, тому що протиповітряна оборона – це не лише зенітно-ракетне, це і винищувальне прикриття, тому потреба і в цих засобах є велика. Щодо ж до комплексів, які надійшли в Україну, це, зокрема, комплекси, які вже були, в принципі, на слуху давно, поряд з IRIS-T, NASAMS, ми неодноразово говорили про це, що ці комплекси – це саме зенітні ракетні, схожі за своїми тактико-технічними характеристиками, здатні працювати на відстані, вражати повітряні цілі до 40 кілометрів. Щоправда, в NASAMS є ще перспектива отримання більш потужніших ракет, новіших, у не такій вже й далекій перспективі, де можливості комплекса вже зміняться у більшу сторону, так, він стане більш далекобійним за 100 кілометрів і так далі. Тому перспективне озброєння, зрозуміло, що так швидко воно не може надійти, тому що його фізично треба десь брати. Але ж із IRIS-T, із NASAMS – це новітні комплекси, які мають потужні ракети, потужні радари, які можуть виявляти сотні цілей і працювати одночасно по кількох із них, працювати в єдиному інформаційному полі. ISPID – це вже, чи ISPID, так, це вже більш для протиповітряної оборони сухопутних військ, але і в таких комплексах у нас є теж доволі таки велика потреба. Та в будь-яких засобах протиповітряної оборони, які мають радіолокаційні можливості, так, виявляти цілі і знищувати їх. Ми ж бачимо, що війна переходить в стадію таку, що велику нішу в ній займають дрони, саме дрони-камікадзе, які є надзвичайно небезпечною річчю. І Росія, окрім того, що закуповує Ірану, вони сьогодні мають і на озброєнні свою лінійку БПЛА різних типів, зокрема, такі, як зараз почали все частіше використовувати, такі БПЛА, як «Ланцет», який працює в парі з розвідувальним дроном і вражає на передовій техніку, працює по бронетехніці, по засобах ППО, тому це все треба чимось знищувати і насичити протиповітряну оборону тими засобами, як далекобійними, так і менш потужними, і зенітними гарматами, зокрема, вкрай потрібно. Тому все, що нам можуть додати, все знадобиться для захисту нашого неба. Пане Юрію, небагато часу в нас, але будемо спробувати так зовсім коротенько відповідати. Попрошу вас. З приводу ракетних обстрілів. Говоримо сьогодні з гостями про те, що ми в понеділок, власне, чекали так потужного обстрілу з боку Російської Федерації. Цього не сталося. Через брак ракет, чи це певна тактика росіян? Вони до чого готуються? Хтось каже, взагалі там до зустрічі цієї G20, щоб перед нею обстріляти нас. Які ваші думки з цього приводу? Ну, безумовно, слушно так, що можуть дійсно напередодні G20, і це перший чинник, другий чинник, там трішки посунули їх від зернового коридору, теж з тими носіями калібрів, так. Ну і третій чинник, те, що дійсно ракети треба, не можна одномоментно випустити по території України, по критичній інфраструктурі, їх треба дуже багато, вони не можуть собі дозволити цей запас порушувати. НЗ «Іскандерів» вже порушено, таким чином залишається Х-100. Один Х-555 і так само калібр, яким потрібно постійно, виробництво має працювати у 3 зміни для того, щоб у умовах санкцій нарощувати запас цих ракет, щоб застосовувати їх саме масово, а не поодиноко. От, власне, противник не відмовився від планів завдання ударів по критичній інфраструктурі, це ж очевидно, і йому треба, певно, мати
передишку, так би мовити, і для накопичення цих ракет. Ну, ми до того будемо готуватися, безумовно, щоб відповідно реагувати. Останнє питання, хвилинка у нас лишається. На яких напрямках армія Російської Федерації зараз найчастіше і найактивніше, можна сказати, використовує штурмову авіацію? І, власне, де нам її вдається приземляти? Ну, безумовно, це Херсонський напрямок, це Береславський район. Саме там і Су-25, і К-52 є частими мішенями для нашої протиповітряної оборони. І це зрозуміло, ведуться певні дії, знаємо які, знаємо, яка наша мета, знаємо, яка мета ворога. Тому саме там авіація працює. Хоча авіація працює довкола всієї лінії фронту, різна авіація, задаючи як дистанційно ударів, так і вже на самому передньому краю. Ну, дякуємо захисникам нашого неба і вам також за те, що прийшли і поговорили з нами. Юрій Гнат був з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил Збройних сил України.